громадянина у школі, новий держбюджет і чергова перемога збірної. Далі про все це у випуску столичних новин. На Донбасі минулої доби бойовики 15 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок обстрілів загинув один український військовий. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Стрілянина у школі в американському штаті Каліфорнія. Двоє підлітків 14 і 16 років загинули, шістьох госпіталізували. Трагедія сталася у місті Санта-Кларіта. Підозрюваний у важкому стані у лікарні. Це 16-річний учень цієї школи. Після вчиненого він намагався покінчити життя самогубством. Перший судовий вирок за домашнє насилля. Оболонський райсуд Києва ув'язнив 33-річного чоловіка, який систематично вчиняв насильство у сім'ї. Ображав нецензурними словами дружину, залякував, принижував, погрожував розправою. І все це відбувалося в однокімнатній квартирі на очах у двох дівчаток. Жінка неодноразово зверталася до правоохоронних органів. Із січня по жовтень чоловіка 9 разів притягували до адміністративної відповідальності за домашнє насильство. І ось тепер ув'язнили. Щоправда, лише на 3 місяці під варту засудженого взяли у залі суду. У тролейбусі чоловік із ножем накинувся на пасажира. Інцидент стався напередодні на вулиці Вишгородській. У транспорті між чоловіками стався конфлікт. Словесна перепалка переросла у штовханину, а потім один із них дістав ножа і почав кидатися на опонента. У момент бійки між чоловіками стояла літня жінка із дитиною, які дивом не постраждали. Рекордно швидке ухвалення держбюджету. Головний кошторис країни трохи підправили після першого читання. Курс гривні щодо долара зменшили до 27 гривень. ВВП підвищили на 0,5% до 3,7. Річну інфляцію спрогнозували на рівні 6,3%. Депутати не з монобільшості наполягали не поспішати з ухваленням кошторису. Мовляв, у документі зовсім забули про молодих вчителів та вихователів, залишивши їм зарплату 3 тисячі гривень. Ми всі з вами дуже добре розуміємо, що сьогодні прожити в країні та сплачувати жилищно-комунальні послуги за 58 доларів пенсії, ну це неможливо. І чогось уряд нам не розповідає, як людині вижити на ці гроші. Але ж, коли ми їм запропонували, як опозиційна платформа «За життя», альтернативний проєкт бюджету, вони жодної нашої поправки не врахували, тому що нема у них сьогодні завдання дійсно створити умови для нашої країни, де люди жили би гідно. Цей бюджет, який навіть з урахуванням тих ресурсів, які має держава, зміг передбачити 2% дефіциту, зміг передбачити зростання на освітні програми на 13%, на зростання на медичні програми на 13%, зміг передбачити істотне зростання на інфраструктурні проекти та на першу чергу будівництво доріг. В університеті Грінченка відзначили 4-ту річницю створення Інституту журналістики. Студенти разом із викладачами презентували свої соціальні проєкти. Передусім у презентаціях акцент зробили на інклюзію людей з інвалідністю, їх право на безбар'єрне середовище і працевлаштування. Про насильство у сім'ї, гендерну рівність, розкрили проблему куріння, їзди за кермом у нетверезому стані і шкідливість гаджетів. А головне, запропонували, як вирішити ці проблеми. Деякі з проєктів столична адміністрація візьме в роботу. Ці соціальні проекти, які розробляються, вони настільки креативні для міста, що їх ми просто зобов'язані використовувати, особливо тим проектам, які є специфічні, які, ну, люди не сприймають так просто і зрозуміло. Да? Тут треба креатив, який, ну, чиновник, якщо чесно, будемо відверті, не завжди здатні відпрацювати. В університеті є фахівці, є студенти, у міста Києва є люди, з якими потрібно працювати. І от коли журналісти-студенти, ну, журналісти, маю на увазі майбутні, да, креативники майбутні, починають вже зараз працювати, то їм буде простіше потім, і місту зараз буде результат, власне. Інстаграм почав тестувати прихований лічильник лайків під чужими постами по всьому світу. У компанії заявили, що такий експеримент провели напередодні у 7 країнах, і він дав позитивні відгуки. У вересні таке ж тестування запровадив Фейсбук і поки лише в Австралії.
Кількість хворих на діабет зросла вчетверо за останні 40 років. На сьогодні у світі такий діагноз мають близько 420 мільйонів людей, підрахували у ВООЗ. Найголовнішою проблемою у боротьбі з недугою є занадто висока ціна інсуліну. Водночас у багатьох випадках причиною захворювання на діабет є неправильне харчування і нестача руху. Батьків у Німеччині законодавчо зобов'язали вакцинувати дітей проти кору. Напередодні німецький Бундестаг ухвалив відповідний законопроєкт. І з 1 березня наступного року, коли закон набуде чинності, батькам, які не зроблять щеплення дітям, загрожуватиме штраф до 2,5 тисяч євро. Також їхніх дітей можуть не пустити до дитячого закладу. А от зі школи і з огляду на загальну обов'язкову освіту виключити не можна. 3D-принтер для друку зубних протезів створили у США. Ультрафіолетовими лазерами опромінюють спеціальну рідку смолу, завдяки чому вона стає твердою і набуває необхідної форми. 3D-принтер зможе друкувати зубні протези, коронки, мости та інші матеріали для стоматології. Вартість повного комплекту зубного протеза становить $10. Це у 5 разів дешевше за традиційний зубний протез. Збірна України у піднесеному настрої вирушить на заключний матч Євровідбору із сербами. Адже у Запоріжжі підопічні Андрія Шевченка перемогли у спарингу естонців. Головний тренер дав шанс проявити себе гравцям ротації. Так, у збірній дебютував Дмитро Іванісеня. Реалізувати свою перевагу господарям вдалося вже у доданий час, що свідчить, команда шукала свого шансу забити до останнього. Безус виконав штрафний і м'яч зрикошетив у ворота. 1-0. Очень важно было забить первый мяч. Я считаю, что ребята достаточно создали моментов для того, чтобы счет был совершенно другой. Значит, особенно в первом тайме они очень спокойно контролировали игру, значит, создавали моментов, не хватало реализации. Очень важно было сегодня дать возможность многим игрокам, которые меньше играли, мы их вызывали часто, но значит, не совсем их использовали. Я очень доволен особенно первым таймом, значит, все-таки структура игры, которую мы проповедуем, она сохранилась. В втором тайме, где-то особенно в концовочке, мы должны были совершенно по-другому сыграть. Ну, забили мяч, это главное. Значит, создали опять несколько моментов, поэтому победа заслужена. Жіноча збірна України з баскетболу оновленим складом провела перший матч кваліфікації Чемпіонату Європи, в якому на виїзді поступилася команді Бельгії 66-83. Наступний матч відбору українки зіграють у Харкові 17 листопада проти збірної Португалії. Про погоду. У Києві сьогодні буде прохолодно. Максимальна температура в день – плюс 7 градусів. Небо переважно буде хмарним, проте опадів синоптики не прогнозують. У народі казали, якщо небо сьогодні заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А якщо цього дня низький туман – до м'якої зими. На цьому поки що все. Побачимось знову о 8:30, де вже можна суттєво застрягнути у заторі. За мить розкаже Руслан Вінніченко. Руслан, не вітаю ще раз. Чи стоїть місто у тянучках? Олександро, я тебе також ще раз вітаю і скажу, що в мене не найприємніша інформація для київських водіїв. Затори щосекунди стають довшими та щільнішими.